Всім привіт! Я знаходжуся на північному Тенеріфі, в селищі Сан-Андреас, де є відомий пляж Las Teresitas. І хочу вам показати апартаменти, які раджу для проживання. Ходімо! Апартаменти знаходяться на першому поверсі. Це вітальня. Обідній стіл, телевізор, вай-фай, ще диван ось є, коридор, спальня, є світильники біля кроваті, є шафа з вішаками, додаткові подушки і ковдра, полиці. Це санвузол, багато рушників, немає плісняви, є фен для волосся, гель для душу, шампунь, маска для волосся, є аптечка, це кухня, обідня зона, холодильник. Великий, чистий, мікрохвильова пічка, всі необхідні приладдя для приготування їжі. Було приємно, що власник при заселенні приніс пляшку води, сік та банани. Є ось соковижималка, багато посуду достатньо. Ну і вже туди не буду заходити, це в нас бойлер для сушіння білизни та пральна машина з засобами для прання. Тож я маю надію, що ви, коли будете в Сан-Андреас на острові Тенеріфе, скористайтеся моєю порадою заселитися в ці апартаменти, які знаходяться в 5 хвилин ходьби до пляжу Las Teresitas.